Містер Чу та Федерація кайтбордингу і серфінгу України презентують фінальний етап чемпіонату України з кайтбордингу Арабатка Клаб Open Cup 2018. Українська кайтбординг-ліга. Фрістайл Big Air Wu, змагання з саббордингу та вперше кільцеві перегони на кайтах. Спекотні серфові вечірки. З 18 по 25 вересня. Арабатська стрілка, місто Генічеськ. Офіційний партнер – пляжний курорт Арабатка за підтримки мережі магазинів Extreme Style. Медіапартнер – Most Video TV.